Така комісія у нас працювала. В 16-му році був закон 1730, де теж передбачалася різниця в тарифах. Тобто на сьогодні затверджується методика обрахунку цієї заборгованості. Ми її подаємо до Мінрегіону, Мінрегіон її узагальнює. І потім затверджується методика, як буде покриватися. Значить, напрямки, як Ігор Анатолійович сказав, буде погашення боргів за природний газ, за транспортировку і інші витрати енергоносіїв, розглядається ще питання погашення боргів перед фіскальною службою.